На початку нашої розмови я закликаю нашу аудиторію обов'язково підписуватись на YouTube-канал «Свій час», так само коментуйте цю розмову, ставте нам вподобайки, повторююсь вже багато разів, для нас це дуже важливо. Отже, поблизу резиденції Путіна на Валдаї встановили додаткову систему протиповітряної оборони. А саме на острові Рябіновий за 3,7 кілометра від резиденції встановили «Панцир-С-1». Система протиповітряної оборони, як повідомляють журналісти, стоїть на вежі, такі ж були помічені раніше і в Московській області. Ну і також журналісти вивчили супутникові знімки на сервісі за минулий місяць і дійшли висновки, що цю, власне, ППО збудували ще в березні, так, позицію для неї в 2024 році. Ну і також інші ЗМІ писали про те, що за 3 кілометри від цієї резиденції стоять схожі на ППО об'єкти. Скажіть, будь ласка, Микола Григорович, чи пов'язано з чимось конкретним це посилення охорони Путіна, власне, його резиденції? Наскільки надійний ось цей панцир, про який йдеться, так? І теоретично, якщо дронам доведеться дістатися до резиденції, наскільки це можливо тепер? Ну, в першу чергу ми говоримо про Путіна, дуже боїться за свої життя і здоров'я, тому задіє всі системи безпеки, служба безпеки президента Росії відпрацювала нові технічні засоби виявлення, так сказати, і літальних апаратів, виявлення, можливо, різних впливів, це електронних на здоров'я, тому що це може діяти на відстань, підготовка терактів, це спосіб використання різних диверсійних груп з боку, ну, як вони рахують, України або третіх країн, першу чергу НАТО. Ну і один із видів, дуже такий небезпечний, який рахується, удари ракетами і дронами. Тому що тут тяжко виявити якісь підходи до Путіна, а конкретні удари можуть виникнути в будь-яку секунду. Тому в даний момент відпрацьовує система радіолокації, в першу чергу. От це те, що виявляється, пуски наших безпілотників, ракет, можливо, іноземного виробництва, ряд засобів вже відслідковується, і атакамси, і стромшедов, і скальпи, ті, які можуть доставати 300, деякі вже системи 500 кілометрів, ну а наші дрони і ракети до 1800-2200 кілометрів, це якраз достають до Валдая і далі. Тому Служба безпеки Путіна передбачає, що тут вже з реальної загрози треба посилити систему ППО, систему радіолокації, створення релокаційних таких щитів, це системи потужного впливу на дрони, на їх, так сказати, системи керування, на ракетні головки, які визначають цілі, долітають, туди їх переорієнтовують. Ну і саме головне, це вже бойова частина, це комплекси «Панцер-С», які декларуються росіянами як багатоцільові і можуть збивати любі балістичні ракети, крилаті, атомні, навіть тактичного рівня, ну, літаки і безпілотники. Але, направду, якщо ми говоримо, то вже неодноразово були прильоти наших безпілотних літальних апаратів, особливо балістичного типу, на конкретні об'єкти, де були «Панцер-С». Це Московська область, це якраз біля резиденції і самого ж Путіна пролітали безпілотники і, відповідно, падали, там уламки завдали шкоди. Це уже біля Кремля, там, де існує, прямо скажу, ну це вже навіть не секрет такий великий, три пояси систем ППО, включаючи «Панцер-С» і інші системи, «Буки» там і все, що тільки може, там розміщається. Але наші дрони пролітали, пробивали цю лінію оборони за рахунок комплексного використання різних типів дронів, які відволікають систему радіолокації, дезорієнтують, часто би електронним шляхом, які наносять удари по самій системі ППО і, зрозуміло, ті, які наносять основні удари по об'єкту. Тому Служба безпеки Путіна передбачає, що такі удари будуть. Вони вже вивчили наші таскі комплексні дії, особливо в Москві, Підмосков'ї, там, де знаходяться урядові квартали і дачі, ну і в Санкт-Петербурзі, там, де особливі є пояси. Згідно міжнародних угод, ще старих, біля Москви, Санкт-Петербурга, три пояса контролю. І вони не забезпечують ефективність захисту. Тому на Валдаї таких ще поясів не було. Були окремі системи розгорнути «Панцер-С» біля його резиденції 5-8 кілометрів, але вони порахували, що це не буде надійно.
Тому найближче це місяці вони ще додатково напрацьовували і «Панцер-С», ці радіоелектронні системи «Щити», як ми говоримо, ну і посилення радіолокації. Тобто комплексне рішення щодо виявлення на ранніх стадіях пусків з нашого боку і, зрозуміло, дезорієнтації, якщо можна електронно, або вогневим засобом «Панцер-С». Ну, це ще раз підкреслю, не факт, що вони можуть утримати позицію при масованих ударах ракетами різних типів, а це може і КБ «Луч», і «Онікси», які вироблені на ударі по земних цілях. Це ті ракети, які мають потужні заряди, можуть пробити любу таку систему, наприклад, захисту. Системи, які є в Росії, не являються якраз панацеєю повного захисту. Тому спецслужби Росії, коли він перебуває на тому же Валдаї, крім систем з ППО, задіють захист його бункера. Бункери, які повністю підлаштовані під ядерні удари балістичного типу, які можуть, наприклад, США, з Британії, Франції, тобто тим країнам, кому він погрожує, прямо ж він, якщо там, скажуть, випадку ядерної війни, або на ускладарі, каже, по Вашингтону, по Лондону, по Берліну там і по іншим. Зрозуміло, що його об'єкти резиденції також насілені позиції країн НАТО, які мають ядерні заряди. Тому вони розпрацювали цю бункерну систему, яка знаходиться на десятки метрів під землею, а деякі центри на 140 метрів, там ціле містечко, системи керування Росією, збройними силами і всіма моделями. Тому рахують, таким способом буде в норі сидіти там, і його ніхто не достане. Так, Микола Григорович, буквально нещодавно керівник української розвідки Кирило Будано говорив про те, що нашій службі відомо про те, що на Путіна здійснювалися замахи, була спроба, але, як ми бачимо, судячи з усього, невдалі такі спроби. По-перше, як ви думаєте, чому про ці спроби замаху ми дізнаємось ось так із заяв Буданова, чому ми не бачили їх, от як, наприклад, було з Дональдом Трампом минулої суботи, так? І все ж таки, якщо і там можна припустити, так, що хтось намагався здійснити подібний замах, то яка вирогідність, що це хтось із його оточення, із оточення Путіна? На сьогоднішній день невідомо конкретних фактів. Я думаю, що Буданов говорить в загальному, тому що якби були конкретні намагання і не вдали, вони були виявлені, по-перше, в самих конкретних діях, типу як те, що говорить по Трампу або по іншим особам, це не раз було. З другого боку, проведені були відповідно кадрові чистки путінському середовищі, оточення його служби безпеки, ФСБ, тому що були теракти, але не вдалі. От, зрозуміло, це було виявлено. Третя ситуація була використана в інформаційних, так сказати, заявах Путіна і путінського оточення, що на нього здійснюють теракти. Вони звинуватили Україну зразу ж в всіх цих заходах. Ну і четвертий формат. Я думаю, що якщо щось готувалося, то про це не треба говорити. Тому що і тим більше, якщо не вдало. Конкретна ситуація, це повинен бути реальний результат, якщо щось хтось готує. А якщо не вдало, то про це ніхто не говорить, ні одна розвідка світу. І в принципі не говорить, не підтверджує. Ну, я думаю, що тут якраз трошки ситуація зв'язана з піаром. Ну, і деякі мірі має залякування свого Путіна, що на нього щось там готується. Він і так заляканий, він готується до тих терактів. Є 7 систем і систем безпеки. Це служба безпеки його особисто, ФСБ. 3 розвідки, Росгвардія з золотом, який був начальником охорони, МВС і ще приватна компанія. Тобто система в нього там працює, але якщо ми говоримо про реальний теракт, ну я думаю, що їх, якщо вони б готувалися системною спецслужбою, ну, наприклад, великої країни, то вони б доведені до кінця, маючи там агентуру, технічні засоби і різні способи виконання. На сьогоднішній день я можу стверджувати, що ні одна велика країна не має сьогодні конкретних завдань і політичної, саме головної волі на проведення такої операції. Зрозуміло, Україна може в деякій мірі розглядати такі питання, але ще це питання, я розуміло, не реалізовано. Тому і говорити, я думаю, керівнику розвитку в даний момент недоцільно. От, тому, якщо ми говоримо про потенційні можливості, це може бути, але це підготовлена системна операція, як проводиться, наприклад, колись по Бен Ладену, виявляється, проводяться відповідно підготовчі заходи на протязі декількох місяців, а тоді реалізуються. Ну я ще раз стверджую, що на сьогоднішній день такої точно, по моїм даним, волі немає ні в одної країни. Як ви думаєте, у команді Путіна можуть бути зрадники чи ні? На сьогоднішній день таких близькому оточенні немає. Є ті люди, я знаю конкретно і персонально, хто дуже сумнівається, засудив перший день агресію
Ну, між собою, як зрозуміло, не прямо. От. Або висловлювати до того, що не треба наступати на Україну. Це ті, які не зовсім користуються довірою Путіна, раз вони зайняли альтернативну позицію. Ряд осіб, він рахує, що не виконав, підвели його завдання, тепер вони в опалі, але ж вони створюють і загрозу. Ну, типа Патрушев, який зміщений, який фактично курірував Путіна, він свій час був його навіть начальником. Тому в даний момент це була тінь Путіна, а тим більше ідеолог. Час відсунути на третій позиції, і вже позиція в нього зовсім інша. От той же Шойгу, міністр оборони, який був супердруг і виконав всі забаганки Путіна, в даний момент зміщений на умовну таку позицію секретаря Ради безпеки. Це не наш секретар, там він особливо функції не виконує. Тому ще одна позиція, а це не тільки Шойгу, а й військових. Тобто, я прямо скажу, не противники, а опоненти і перспективи, якщо він буде програвати на фронті, це ті люди, які можуть домовитися про приходу до влади зміщення Путіна. Але в даний момент вони зараз вичікують, затаїли, я прямо скажу, може, образу і злобу, от, і чекають слушного часу. Але з врахуванням того, що всі один одного контролюють, спецслужби одна одної близьке оточення, особливо цих, хто в опалі. От вони сьогодні не матимуть перспектив якось об'єднатися і провести якусь операцію проти Путіна. Одиночки можуть бути, але тут уже не прогнозована ситуація. Хто це може бути і яким чином це реалізує, тому що я ще раз підкреслюю, Путін вже боїться своєї тіні і кожен крок контролює. Всі ескорти запускаються 3, 5, 6 або 7 без Путіна, а він іде 8-м форматом без оголошення ескортів, без сирен і таємно проникаючи в свою резиденцію, чи в Кремль, чи в інші міста. Ну, поки путінські еліти влаштовує, власне, сам Путін. Правильно я розумію? Така компромісна фігура. Я скажу, в даний момент влаштовує те, що вони там тримаються при владі, раз. І з другого боку, велика частина еліт, яка вже проти, а я прямо скажу, вже більшість проти війни. Я прямо скажу, це всі і громадяни. Це у вас інформація ваша? Чи як ви, пане Маломуш, це розумієте? Я розумію, що вони вже бачать, що нема перспектив, що це затяжна війна і мінімум підриває і інтереси навіть Росії, росіян дезорієнтує і закінчиться дуже погано, прямо скажу. Вони це відчувають відверто, тому що знають, що мобресурс вичерпується, дуже потужно зараз вже набирати людей, дуже складно. Економіка не витримує таких напруг, а це надзвичайно великі напруги, щоб збільшити виробництво зброї боєприпасів 5-6 раз і фактично повалити економіку. Соціальна складова дуже негативна, ну і люди, які вже отримують постійно похоронки, а це вже за півмільйона, це надзвичайно потужний психологічний удар. І вони це також володіють, але сьогодні не сміє ніхто нічого сказати. Тому що Путін, я ще раз підкреслюю, як і Сталін, взяв під контроль все від села до Санкт-Петербурга і Москви, всі еліти. І контролює агентурно, технічно. От, різними способами перехресних контролю один одного і тому подібне. Коли провалиться, тоді, коли дійсно або одиночка готова щось скоїти, але має доступ до Путіна, це дуже складний формат. Або ми вже, коли будемо матимо перспективи і наступальні операції по звільненню території, всі побачать, що Путін слабкий, і навіть його безпека відчує, що все, кінець. Тоді піднімуться всі еліти проти Путіна, скажуть, ми прозріли, ми давно про це думали, але він нас тримав під контролем, в страху, під страхом смерті, тому змушені були відповідно підкорятися. Зараз, я прямо скажу, більша частина, до 60% еліти проти війни і вже проти такої політики Путіна, затяжної війни. Тому що вони не бачать перспектив. Саме для себе і для росіян. А от саме є перспектива якогось військового бунту, путчу, як це було за часів ще Пригожина, як ви бачите? Чи немає такого явного там лідера в тому крилі, хто міг це влаштувати в перспективі? На сьогоднішній день Путін вже був надзвичайно вражений, він прямо шокований, що друг його, Пригожин, виступив проти нього. От він не міг розуміти, як це могло бути. От, тому в даний момент він сьогодні не тільки нейтралізував Пригожина, що ми чітко сказали, через до 2 місяців його знищить. От, під любим приводом, так і сталося, бо якраз 2 місяці відбулося. От, тому він сьогодні вже дує на воду. Він сьогодні зміщає командуючих, поміщає їх під арешт або реальний, або, наприклад, Попова там звільнили під домашній, контролює їх спецслужби постійно і всіх таких умовних опонентів, включають тепер Патрушева, Шойгу, вони тримають під постійним оперативним контролем щодобово, кожну секунду, що він з ким контактує, що він говорить, що він робить, і які задуми
ну може по не в діях бути. Тому в першу чергу думаю, що таким способом проконтролює. Сьогодні ще вдається. Сказав, коли не вдасться, коли буде розгубленість. А розгубленість тоді, коли ми дійсно перейдемо до нової стратегії на війні і почнемо звільняти території. Тоді вже всі побачать, що Путін голий, що в нього перспектив немає, і будуть спішити його змістити. Тоді буде бунт. Але до цього часу точно не буде. Стосовно замаху на Трампа, нині російська пропаганда намагається активно використати це на свою користь, звинувативши в цьому Україну. Зокрема, російський сенатор звинуватив українські спецслужби нібито у причетності до інциденту. Значить, це все розносять дуже активно російські пропагандистські ЗМІ. Окрім цього, Медведчук навіть написав листа Трампу після замаху і натякнув на причетність Зеленського до цього замаху. У листі до Трампа назвав владу Зеленського, ну, в своєму такому репертуарі нацистським режимом, все у стилі російської, власне, пропаганди. І він говорить про те, Медведчук, власне, що Зеленському начебто це вигідно, тому що Трамп хоче миру, а якщо буде мир в Україні, то Зеленський втратить владу. Ось так. Наскільки може бути ось ця дієва пропаганда? Чи як це Трамп може сприймати? Ну, в першу чергу, Медведчук відпрацьовує ті гроші, які він дійсно отримав ще до війни. І зараз йому треба відпрацьовувати як пропагандист. І абсурдна ідея, які російське керівництво там, і сам Путін, Медведєв, і ООН, там, Небезня, просто міфи виголошують постійно. Це черговий міф, йому треба відпрацювати. Він знає, що воно не спрацює, тому що в системі розслідування Трампа, там не то, що там представники Байдена, або, наприклад, представники демократичної партії, які при владі, там конкретні незалежні структури. І ФБР, і секретні служби, і Міністерство безпеки, і поліція, яка займається, експерти. Тобто це якимось чином, що сказав Медведчук, або сказала Росія, там якась пропагандистка Захарова. О, тут проводиться конкретне розслідування, і Трамп буде операція при всіх кон'юнктурних замашках на конкретні факти. От, є дані секретної служби США, що причетні Іран, що він також ініціював ці питання. Але це буде як одна із версій, яка буде досліджена. Реально вже встановлений виконавець, і він битий, його зв'язки, його, так сказати, політичні і національні погляди, і що його спонукало, і його прихильники, які є, але чи вони спонукали до теракту, чи він одинак, це вже буде установа слідства. Тому Трамп буде опиратися на ті факти. Все інше, оці фейки, вони є в американському інформаційному просторі дуже багато. Деякі виступили представники республіканського крила Конгресі, декілька чоловік, от навіть один із сенаторів от виступив, але в даний момент це значення немає. От тому кон'юнктурному плані передвиборчої кампанії це може звучати, але в реаліях Трамп це сприймати не буде. І реальна політика Трампа, якщо він буде, тому що ще ж невідомо, хто переможе, як звісно, демократи, яку ведуть сьогодні лінію на ефективну підтримку, і вже ми реалізуємо системні проекти 2,5 року, і чи Трамп, який також перший надав джевеліни в свій час Україні, коли Росія була жорстко проти. Тому реальна політика далека від виборчих проєктів і програм. Знаючи Байдена особисто і Трампа особисто, я знаю, що він не буде так кидатися в одну сторону, сказати, так, здавайте території, як деякі заявляли. Пам'ятаємо, коли поставимо питання відносно великого пакету, 61 мільярд, частина трампістів, які були жорстко налаштовані, були проти. Але прямо скажу сьогодні в ефір, що проведені досить системні, глибокі, не дипломатичні, а оперативні і інші заходи в плані впливу на самого Трампа, тому що не хватало республіканців, прихильників, щоб була кількість, щоб проголосували, які показували резони голосування за Україну і зміни позиції. І тут же Трамп дав команду, і Джонсон, спікер, в останнє голосування проголосував. Джонсон зразу сказав, давайте дозвіл на використання зброї дальньої Росії по Росії. Виступив. Трамп виступив. Якби я був при владі умовно і були напад Росії, я б дав би команду наносити удари по Кремлю. Виявляєте, що за тиждень-два до цього Трамп говорив одне, а тут говорить зовсім інша риторика. Які на нього впливи були? Колосальні. Прямо скажу. Але дуже системні. Отакий формат формується позиція. Але в інтересах не просто там переконати, ти скажи Трамп такі-то слова, а те, що Трамп кровно і критично зацікавлений таких був діях і підтримки України, а тоді його перспектив на вибори.
Микола Григорович, якщо, наприклад, Трамп приходить до влади, пропонує там якийсь компромісний умовно план, і на це не погоджується Путін, оскільки ми бачимо, що вимоги Путіна, вони абсурдні абсолютно, віддати 4 області, там ще купу всього. І у разі такому Трамп може умовно вдарити по Кремлю, якщо Путін в жодному разі не буде йти на будь-які переговори і зупиняти свій терор кривавий. Трамп ніколи не вдарить по Кремлю, тому що це буде означати вже ядерна війна, яка знищить людство. Ще раз кажу, при Трампі в свій час був закритий форум, було 115 країн. Пентагон відпрацював модель технологічну. Війна між Росією і США, ядерна, балістичні і термоядерні удари. І показав цей фільм. Там був і представники і Китаю, включаючи Сі Цзіньпіна. Вони точно його також бачили. Наслідки війни з термоядерними ударами, условними, знищують землю, людство. Ніколи не було. Ні китайців, ні американців, ні росіян, ні українців. Тому всі реально представляють. Це не гра. Тому в даній ситуації такого удару не буде. Але в випадку загроз з боку Путіна таких ударів, зрозуміло, що буде системне попередження, націлення на всі об'єкти Росії. І тут якраз поставимо питання, що треба зупинитися. Тому що Путін, ще раз, тепер з другого боку говорю, не самовбився, тим більше його оточення. І вони ніколи не підуть на те, щоб його знищили. А це реальна перспектива про такому розкладі. Загрожувати будуть, грати на грані фола ядерні палиці точно будуть. Але те, що застосують, практично нереально. Тому в даний момент, я думаю, що Трамп буде діяти іншими методами. Це і політично, і дипломатично, і оперативними. І якраз Трампа є такі також свої аргументи різних типів. І може сприяти якраз суверенітету нашої держави і вихід на компроміси. Ми свій час, я прямо скажу, зовсім інша тема, яка не мала відношення. Була тема використання, а особливо випробування ракет балістичного типу в Північної Кореї, по США, Південній Кореї і Японії. І питання стояло, чи наносить удар по Північній Кореї, чи все-таки потужний тиск оперативно дипломатично на Кім Чен Іна, який зніме цю проблему війни. Тому що включаються в інтереси всі і США, і Росія тоді. Ми з України, вийшли з інституту, давайте бійдемо іншим шляхом, не війни. І наш сценарій задіяний був. Але результат, скажу, Трамп і Кім Чен Ін домовилися і двічі зустрічалися, навіть цілувалися і обнімалися між собою. Тобто знайшли компроміс від війни до розрядки. Хоча це складний процес, надзвичайно, і це недовго тривало, розуміло, що він далі продовжує. Але треба шукати компроміси, коли є реальна ситуація не тільки ескалації, а реальної війни. Тому що війна – це вже трагедія для всіх народів. І зупинити їх дуже тяжко. А саме головне завдання – упередити. Тому, я думаю, Трамп буде і вистоювати позицію і суверенітету, да, з якимись домовленостями, але це вже його буде позиція. Але без України, я прямо скажу, вирішити це не буде. Ми також не підемо на якісь умовні там вказівки, чи США, чи Британії, чи інших країн. Тому що ми будемо відстоювати наші інтереси на принципах міжнародного права і суверенної держави Україна. Але враховувати і підходи, переговорний процес, оперативний процес, я прямо підкреслю, тут буде важлива вся частина, надзвичайно. Як будуть домовлятися спочатку на оперативному рівні, включаючи перших осіб, включаючи і не тільки Трампа, а й Сі Цзіньпіна, і Моді, і Лулу, це я говорю, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, Європейський Союз, тобто всі країни, які визначають потугу світових процесів, які можуть впливати комплексно, що разом на Росію реально. Але тут складова фронт і наші перемоги. Це одна з складових отих майбутніх переговорів, де ми матимемо вже переваги на фронті, а ці сили, які вже були бачені, вони бачать, що дійсно треба підтримати Україну, припинити війну. На яких принципах? На принципах тих, що визначені статутом ООН і міжнародним правом. І Трамп, я думаю, кон'юнктурно, в своєму стилі, але буде слідувати цьому принципу. І американський народ, як сьогодні сказав один з речників США, і зрозуміло, навіть республіканська партія, їх знають всіх, і політиків, ВПК надпотужне, республіканці, військові, голова асоціації, генералів Сем Хопкінсон, він республіканець, а це всі генерали всіх збройних сил США. Вони нікуди не дадуть, щоб не піти на підтримку України або відмовитися, а тим більше десь тиснути по здачі нашої території. Тобто передумови не такі однозначні, треба працювати із командою Трампа, якщо так станеться, зрозуміло, більш системно, і сьогодні не створити лінії протистояння ні з командою Байдена, ні з командою Трампа. Це наш святий принцип.
Так, от ще одна тема цікава. Починаючи з 11 липня, під час російських атак шахедами, ці дрони вже неодноразово залітали в Білорусь, саме із території, тобто спочатку на територію України, а потім в Білорусь. Станом на вчорашній вечір, та можна сказати навіть на сьогодні, 17 липня, таких випадків нараховувалося 4, причому за 15, здається, липня, таких випадків було відразу 2. Деякі з дронів камікадзе блукали території Білорусі, і це могло подекуди зайняти декілька годин. Потім повертали знову український повітряний простір, ну, а деякі там і так і зникали в Білорусі. Ну, і під час цих прольотів в 3 з 4 випадків залучалася білоруська авіація, щоб збивати російські дрони. Да? Микола Григорович, що за цим криється? Як це пояснити? Чи може це бути провокація Росією Білорусі після того, як Лукашенко доручив відвести війська від кордону з Україною? Системно. Путін тисне на Лукашенка, що він постійно проводив різні планові провокаційні, диверсійні операції на кордоні, провокував начебто удари з нашого боку, як він передбачав, що ми десь почали або вносити вогневі удари по території Білорусі, або проводити, як він сказав, диверсії на НПЗ білоруському, самому основному, чи удар по воєнним базам. Ми цього не робимо. Мало того, що попереджуємо, що ми не йдемо війною проти Білорусі, проти білоруського народу. Але Путін нас цим не може заспокоїтися. Йому треба не тільки, щоб ми відтягли війська під кордон з Білорусію, але і реально воювали. Тому різні провокації, розміщення тактичного озброєння, постійне навчання з Росії, я тоді знаю, з Китаєм. Але білоруський лідер, так називаємий, він не хоче воювати. Він знає, що армія Білорусі не готова з українцями. Це 100% тільки спецнази, які для провокації готові і на контролі в нього і КДБ Білорусі. Тому в даний момент любим способом, як то говорять, увілюває. І Путін це розуміє. Йому треба якийсь привод, щоб була реальна провокація, щоб реально сприймав, що з нашого боку можуть бути нанесені удари. Ну, перше, дронами, ракетами, наприклад, і тому подібне. Тому в даний момент після останніх заяв, а він реально відвів, тому що це ескалація була напруженості з нашого боку, і з країнами НАТО, якраз у нас з двох сторін, і Білорусь по центру. Тому в даний момент якраз і були розпрацьовані різні комбінації. Начебто зальоти, але з нашого боку, щоб Росія, і в першу чергу, ну, була 100% певна, що це територія Білорусі, вони відпрацьовують програми, запускають, тоді або повертають, спровокувавши начебто ППО Білорусі, напади з нашого боку, зафіксуються ж електронно. І зразу ж на пульт йде, що з території України летять дрони на нанесення конкретних ударів. І зрозуміло, піднімаються ППО літаки. Доповідається Лукашенко. Лукашенко сприймав, що це українські удари. Пізніше виявляється, що це російські. І Лукашенко розуміє, що це вже гра. В даний момент я передбачаю, що цей сценарій вже прорахований. І якимось чином спровокувати якісь протистояння, а тим більше військове зіткнення з Білорусі нереально. Путін буде нові методи приміняти. Можливо, задіє вагнерівців для порушення кордону, але це вже буде розкрито зарані. Ми ці методи знаємо, про це говоримо і по ЗМІ, але і по різним каналам Білоруса доводимо інформацію. І я думаю, що спровокувати щось більш серйозне не вдасться. Хоча будемо в будь-якому випадку готові до будь-яких нестандартних дій. Наприклад, Росія має направити декілька контингентів і змушувати йти на штурм нашого кордону. Мало ймовірно, але цей сценарій повинен також мати на меті. Російські окупанти дійсно можуть атакувати дамбу Київського водосховища. Про це пише «Нове время» з посиланням на джерела у командуванні Збройних сил України. Є інформація, що вони будуть намагатись ударити по Київській дамбі, сказав співрозмовник видання у Генштабі на умовах анонімності. Ну і також наголошується, що розглядають цю загрозу як реальну, вважають, що можуть намагатися пошкодити певні критичні елементи окупанти, власне, цієї дамби, однак повністю знищити її у ворога не вдасться. І раніше про провокації нібито з боку України говорила так, спікер МЗС Марія Захарова Росії, так, власне, говорячи про те, що нібито українські спецслужби готують провокацію.
підірвавши таку дамбу. Скажіть, з чим це пов'язано? Чи дійсно росіяни можуть готувати щось на кшталт такого? Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про самі дамби Київська і Канівська, вони дійсно будувалися навіть по захисту від ядерних ударів, тому розрушити дамбу повністю неможливо. Провести якісь масовні атаки, наприклад, авіації також, тому що це величезна відстань, ми контролюємо систему ППО, тим більше сьогодні задіяні потужні і Петріот, і Айріс, і сам ті, і інші, які збивають всі літаки. А тут бомбардувальники з великими бомбами, як ми кажемо, трьохтонними, це дуже складно. Тому шансів дуже мало. От. І дійсно можуть задіяти ракети, ну, типу, наприклад, «Кінжал», або ті ж «Іскандери», або «Х-101», от, для нанесення конкретних ударів. Ну, зараз ці об'єкти у нас під потужним захистом. Шансів пробити оборону дуже мало. Ну, ми маємо все-таки факт «Ахмадиду», тому треба орієнтуватися, що такі варіанти не виключаються. Хоча ми маємо досвід уже пуску ракет росіян на малих висотах, і це передбачає. Але якщо навіть ці ракети прилетять, це може шкодження окремих тільки вузлів, які швидко відновлюються. Тому в даній ситуації ефекту такого активного не буде, от, але конкретний факт може бути звинувачення України. Тому що щось підірвати, треба закласти величезну багато тонн, десятки, прямо скажу, тонн вибухівки, якщо так, стаціонарно. От, або ядерний заряд. Ну, такого не передбачається і можливості нема. Ми задіємо всі системи охорони. І з другого боку, всі пуски, які Росія здійснює, ми визначаємо траєкторії, їх напрямки для збиття. І випадку навіть якогось прольоту, вона буде конкретно ідентифікована. Яка ракета, з чим запущена, куди вона прилетіла, який удар нанесла, яку шкоду. Якимось чином звинувачити Україну в провокаціях буде практично неможливо. Всі технічні засоби, навіть по Ахмадиту, чітко визначує всі траєкторії той же Х-101. І зрозуміло, точно так же там буде виявлено. І якимось роздути цю провокаційну кампанію практично буде нереально. Ну, я думаю, що вони дають, так сказати, чисто такий інформаційний посил для того, щоб звинуватити, що ми готуємо, а от вони викрили, упередили. Я думаю, що в першу чергу це завдання було Захарової, ну і, зрозуміло, її керівників з МЗС і пропагандинського сектору Російської Федерації.